Оце вже наш вірш, вже наш. Да. Світлої пам'яті Володимира Сесюри і шкільної програми з української літератури присвячується. Любіть українок. Любіть українок, як сонце любіть, як землю батьківську без тями. Не бійтеся, щирість свою проявить словами, піснями, руками. За карі очі, за вигін спини, за коси русяві, як жито, за викон глибокий і те, що за ним, за все, що зуміли вхопити у ванні, на кухні, в степу, у траві, в коморі, в конторі, у гаю. Любіть Україну, де стрінете ви, і хай вам Господь помагає. Любіть галичанок, бойкінь, таленкінь, гуцулок любіть, подолянок, таврійські дівки, слобожанські жінки, не знайдете кращих коханок. Любіть гагаузок, болгарок струнких, угорок, грекінь, караїмок і кримських татарок, бо люблячи їх, ви любите все ж Україну. Любіть Україну! Любіть українок, негайно любіть! Даруйте вірші їм і квіти, бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку старіти. Любіть українок щотижня, щодня, а буде можливість, то й двічі. Бо жінку та ще й не одну вдовольнять. Робота така чоловіча. Життя в Україні дає нам урок. Затямте, Тарасові діти! Єдина можливість приборкать жінок – це їх регулярно любити.